Ти кажеш, не було голодомору, чому ж тоді, як був і урожай, усе суціль викачували з двору, гриби нічого людям не лишай. Я бачив сам у ту зловісну пору і похлих, і померлих на очах. А кажеш, не було голодомору. На зорі 21-го сторіччя вони згадували трагедію, що сталася у 30-х роках 20-го. Згадували, бо, на їхню думку, не мають права на забуття. Розповісти про історію Голодомору – значить пережити кожну її сторінку. Інакше у навчально-виховному комплексі номер 4 не вміють. Тому й зібралися, аби нагадати, що Голодомор був, що воли десятків безневинно пішли на той світ мільйони, що смерть тих мільйонів була невимовно страшною. Вони готувалися до виступу і намагалися усвідомити, як можна було розстрілювати за потайки взятий з поля пшеничний колос. Уявити, яким чином на родючі чорноземи обрушився небачених масштабів голод і дорослому нині ледь під силу. Учні 4-го НВК ясно розуміють, у 30-х країною правили нелюди. Мене вразило те, що наскільки людська жорстокість, те, що хіба можна було нищити таку саму людину, як ти, і от так от просто вирішити, що от мільйони людей от за зиму от винищували мільйони людей, це, ну, на мою думку, це дуже така жорстокість і, ну, не потрібно цього робити. І те, що чому кожен з нас повинен пам'ятати про це, тому що і, ну, і наше покоління має пам'ятати про це, тому що щоб не повторилося цього, щоб кожна людина могла запобігти цьому. Україна вимирала, а радянські судна вивозили за кордон тисячі тонн зерна. У селах процвітало людожерство, а сталінський режим рятував від голоду бідняків Європи і Азії. Іноземні держави направляли до Радянської Республіки вагони з допомогою, а більшовицька верхівка не дозволяла перетинати тим кордон. Трагедія українських сімей, які назавжди втратили можливість порадіти щасливому життю своїх дітей, онуків та правнуків, вражає і через багато десятиліть. Боженько, чуєш? Врятуй мою маму! Братика й тата вже кинули в яму. Від голоду вмерло все наше село. А людей тут багато-багато жило. Вірші, вони викликають ту горіч і ті відчуття, які були в минулому, і всі ті страждання, які передавалися, і відчували ті люди, які загинули заради цього. Також мене вразила в цих віршах та простота, з якої влада того часу нищила цих людей. Одну з відповідей на те, чому із такою нелюдською жорстокістю правлячий у 30-х режим шматував Україну, учні НВК знайшли у словах Троцького. Виявляється, на думку одного з ватажків більшовизму, якого цей самий більшовизм і розчавив, в українських селах прокинувся дух запорізьких козаків. Влада такого допустити не могла. Зі сцени закликали своїх однолітків не забувати про страшні 30-ті і запаленими свічками вшанувати пам'ять невинно убієних співвітчизників. У час, коли мало не всюди владу захопили гроші, життєво необхідно дбати про духовність. В наш час багато людей думають тільки про гроші. А от якщо замислитись, то колись давно цінувалося все. І грошей таких великих не було, як зараз. І мені здається, що потрібно замислитися, що як жили наші предки, і потрібно думати не тільки про себе, але ще про ближніх своїх. Більше ніколи, більше не треба, страшно забути той 33-й. Тим, хто не вірить, тим, хто не знає, виколіть очі, і серце благаю, хай вони чують. Хай вони знають, братські могили, скоро їх знайдуть. Тим, хто сміється, не зрозуміти, мертвим ніколи не стати живими.